Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Війна в Україні триває, і щодня українці живуть у постійній тривожності та страху. Аби віднайти спокій, віряни щотижня збираються біля пам'ятного Христа на площі Перемоги, аби звернутися до Господа та помолитися за рідних, близьких та скорішу перемогу України. І знову неділя, 15:00, як і завжди, ми звершимо тут молитву, очікуючи, що неодмінно ми отримаємо відповідь від нашого Господа Ісуса Христа. І це буде перемога, беззаперечна перемога України. І буде перемога не тільки над ворогом зовнішнім, а й ворогом внутрішнім. Це той гріх, який шматує Церкву Божу. Гріх, який поплюжить наші серця і наше покликання. Окрім того, саме цього дня громада церкви «Завіт» святкує 27 років із моменту заснування. Для вірян церква – особливе місце, де кожен може почути відповідь на своє питання. Боже, дякуємо тобі за твою любов і милість, за те, що прийшла весна. Ми пережили ще одну зиму цієї війни. І ти даєш нам бачити твою силу, твою любов і вірність. І ми впевнені, що із тобою ми дійдемо до перемоги. Скорої перемоги. Не там колись, а скорої перемоги в цій війні. Віряни моляться за кожного захисника та захисницю, які невпинно захищають нашу землю, вшановують пам'ять тих, хто поліг у цій кровавій війні за незалежність України. Моляться за мирне населення України та спокій під українським небом. Боже великий, Боже могутній, єдиний. Ось ми, грішні діти Твої, в покорі наших сердець приходимо до Тебе і схиляємо свої голови. Отче, прости наші провини і провини наших батьків, дідів і прадідів. Прийми нині і нашу подяку за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші моління та прийми благання покірних наших сердець. Благослови вітчизну нашу Україну, волю і щастя та свободу їй дай. Тож кожен охочий щотижня може доєднуватися до спільної молитви та знайти силу, яка допоможе подолати будь-які випробовування та знайти внутрішній спокій. Марія Плохотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.